Переповнений транспорт, відсутність достатньої кількості паркувальних майданчиків та постійні корки. Такі сьогодні реалії Львова, каже кандидат на посаду голови Львівської ОТГ Олег Синютка. Ба більше, політик переконаний, поки львів'яни у дискомфорті витрачають години, аби добратись до потрібного місця, міська влада не лише не має чіткої транспортної стратегії, а й ігнорує генеральний план міста, який прийняли ще у 2010 році, коли Олег Синютка був заступником міського голови. Досі не побачили львів'яни й електронного квитка у громадському транспорті. Найголовніше, що треба зробити, це повна реорганізація системи громадського транспорту за принципом єдиного замовника і оплати за пройдений кілометр та дотримання графіка руху. Такі системи не є придуманими виключно для Львова. Такі системи діють у всіх європейських містах, які поважають своїх громадян. За словами засновника громадської організації «За якісний транспорт» та кандидата до районної ради Львова Святослава Товстиги, одна з причин транспортного колапсу у нашому місті – це штучний брак рухомого складу, адже його треба не лише купувати, а й запускати на маршрути. Так, до прикладу, у комунальному АТП є 313 автобусів, та у вересні на маршрути виїхали лише 180 з них. Якщо ми аналізувати кількісні показники рухомого складу, а саме тих ж самих трамваїв, які ми купували, на Сихівську гілку вагон 1183 з від 16-го року по 2020 рік, він фактично їздив 939 днів, 504 дня стояв. Це просто фактично півтора року новий трамвай стоїть. Олег Синютка додає, у його планах забезпечити будівництво багатоповерхових паркінгів, запровадити електронний квиток, побудувати нові дороги, серед яких і північна об'їзна Львова, та збільшити тролейбусні і трамвайні маршрути. Динамічно, концентровано та цікаво. Дивіться правду наживо у будні о 19:00 на телеканалі НТА. З нами не прогавити найважливішого.